Вітаю всіх глядачів телеканалу «Віта» у прямому ефірі. Ви дивитесь програму «На часі». 19 березня розпочинаються регулярні авіарейси з Вінниці на Тель-Авів. Вінницький аеропорт активно готується до цієї події. Сьогодні ведуться там ремонтні роботи. Що робиться для того, щоб пасажири почували себе комфортно та безпечно? Відповідь на це запитання в нашій студії даватиме директор комунального підприємства «Аеропорт Вінниця» Ярослав Леонідович Мазурець. Я нагадую, що це прямий ефір, тож якщо у вас є запитання до Ярослава Леонідовича, ставте їх за телефоном в студії 45-04. Вітаю вас, Ярослав Леонідович, у нашій студії. Вітаю вас, вітаю наших дорогих глядачів. Ярославе Леонідовичу, насправді сьогодні увага всіх українців прикута до ситуації в Криму. Ми не знаємо, що буде завтра, як розгортатимуться події. Я гадаю, що вам, як керівнику підприємства, діяльність якого пов'язана з повітряним простором нашої держави, ви знаходитесь у стані підвищеної бойової готовності, незважаючи на те, що підприємство здійснює цивільні авіаперевезення, чи не так? Саме так. Дякую за питання. Насправді, мабуть, це основне питання сьогодні в Україні. Що буде робитись, куди ми рухаємося, яким чином це все має відбуватись. Дійсно, аеропорт знаходиться в стані підвищеної готовності. Безпека на сьогоднішній день забезпечена на належному рівні. У нас аеродром спірного базування разом з військовими, тому особливу увагу саме в цей час приділяється питанням безпеки. Ярославе Леонідовичу, аеропорт поступово продовжує відроджуватися. Сьогодні з'явилася інформація про те, що за січень і лютий цього року збільшилась кількість авіаперевезень на 100%. Це 30 авіаперевезень, чого не було в минулому році за аналогічний період. От як ви гадаєте, от ці цифри, це результат того, результат того, що в минулому році аеропорт Вінниця став комунальним підприємством? Я думаю, що частина це також одна з причин, але основна причина все-таки це в тому, що продовжується потужна рекламна кампанія, продовжується інформаційна кампанія, продовжується інформування населення про існування аеропорту. Все більше людей в світі взнають про можливість прилітати до Вінниці і користуються такою нагодою. Ще з радянських часів нашому аеропорту кожні 15-20 хвилин йшов на посадку літак і злітав. Сьогодні, за останні 24 роки, мені здається, українці відвикли від цього виду транспорту. І чи не є це причиною того, що, скажімо так, той авіарейс, який був започаткований минулого року, а саме Вінниця, Москва-Вінниця, тимчасово сьогодні призупинено? В тому числі, так, саме так. Я вважаю, що насправді українці, вінничани відвикли користуватись авіаційним транспортом як звичайним видом транспорту. В суспільстві склалась думка про те, що авіація – це надзвичайно щось дороге, надзвичайно небезпечне. Хоча статистика стверджує, Найбезпечніший вид транспорту саме авіація. І сьогодні авіація стає доступнішою. Вартість перельоту до Москви стартувала приблизно на тій самій ціні, що вартість купейного квитка на потязі. Однак з ряду об'єктивних, суб'єктивних причин люди не повірили, і на сьогоднішній день призупинено виконання цього рейсу. Ви говорили колись, що це тимчасово, але подивимося, як будуть розгортатися події далі. Сьогодні дуже складне становище в країні, і причиною тому, хочемо ми того чи ні, виявилась Москва. І
на жаль, дуже важко, дуже складно сьогодні спрогнозувати якесь майбутнє, якісь подальші дружні відносини і наскільки дружніми вони можуть бути, ну, після цього дуже важко щось прогнозувати. Ярославе Леонідовичу, зрозуміло, що попит породжує пропозицію. Сьогодні місто зацікавлено у тому, щоб підприємство Вінницький аеропорт стало прибутковим. Яка участь міста у вирішенні питання щодо запровадження того чи іншого авіарейсу? Я маю на увазі те, що і місто, і область мають напрацювання в плані міжнародного партнерства. Чи враховується цей досвід при започаткуванні того чи іншого авіарейсу? Безперечно, основною причиною, основною можливістю відкриття рейсів – це є економічне підґрунтя. В першу чергу політична доцільність, необхідність і попит. Оце всі такі складові, які дають можливість відкрити авіарейс. З кінця минулого року аеропорт перейшов у власність міста. Всі працівники аеропорту відчули нове натхнення, новий прилив бадьорості і, саме головне, бажання. Ми побачили оце бажання, побачили бажання рухатись, бажання розвивати аеропорт, відкривати нові напрямки. І відчули підтримку, наскільки розумію. Підтримка всебічна і всестороння. Давайте детальніше зупинимось на авіарейсі Вінниця та Львів. Вінниця, з якою регулярністю він відбуватиметься і яка буде частота цих авіарейсів? За підтримки нашого мера, колишнього мера Володимира Гройсмана, авіакомпанія ЯНР спільно з ізраїльськими партнерами прийнято було рішення про відкриття регулярного авіарейсу. Були підписані угоди відповідні? Саме так. Угу. Ряд угод було підписано з авіакомпанією, і з ізраїльською стороною, і з мерією, з аеропортом про відкриття цього рейсу. Відтепер вінничани мають унікальну можливість скористатись нагодою. Це не тільки вінничани, наскільки розумію, це і сусідні області. В першу чергу це вінничани. Вінничани, все ж таки. Скористатись можливістю і полетіти до святих місць, подякувати Богу за ті зміни, які відбуваються в наш час. І подякувати за ту можливість, ну просто, що ми живемо в вільній країні, в Україні. І на сьогодні попросити у Бога допомоги, щоб ця країна наша квітуча залишилась мирною країною і в нас все було добре. Коли саме відбуватимуться авіарейси? З 19 березня почати відкриття програми. Поки що інтенсивність один раз на тиждень – це по середам. Ну і є можливість, безперечно, є можливість збільшувати цю інтенсивність залежно від попиту, від бажань подорожувати. А яка тривалість польоту і о котрій годині виліт з Вінниці у зворотньому боці, з Тель-Авіву? Тривалість 3 години в один бік польоту. Виліт з Вінниці 19 числа в 11 годин 40 хвилин запланований. Зворотньому, відповідно, через 7 годин. Вибачте, не контролюю. Десь близько того. Так. Немало важливе значення відіграє вартість прильоту. Скільки коштує квиток в одну сторону? Наскільки це дешевше, ніж в інших містах? Вартість перельоту з Вінниці на сьогодні абсолютно конкурентно спроможна. Починається вартість квитків з 330 доларів з таксами, зборами. Це вартість в обидва кінці. Тобто в один кінець вартість квитка 150 доларів. Це нижче, ніж у Києві, да, наскільки я розумію? Так, так. Як сьогодні взагалі налагоджена робота з продажем квитків і з бронюванням? На сьогодні продаж бронювання квитків відбувається всіх, по-перше, всіх авіакасах, всіх, по всіх інтернет-ресурсах. Абсолютно всі
інтернет-авіакаси можуть продавати цей квиток. І саме головне, що потужно підключилась до цієї роботи Вінницький подільський туристичний центр. У вежі на Європейській площі. В центрі нашого міста, да, там відкрито також продаж квитків, там консультативний центр. Там можна придбати не лише переліт, там можна придбати саму путівку. Тобто туристичний пакет можна купити, да? Все разом можна купити в одному місці, прийти повністю, проконсультуватись, розібратись з переїздами, з туристичними подорожами, з усім можна все вирішити в одному місці. Це Вінницький. А ви співпрацюєте з туроператорами, так? Ми зі всіма турфірмами працюємо міста. Безперечно. Якщо все ж таки відбудеться анексія Криму, то, мабуть, і пасажиропотік на Тель-Авів, він збільшиться. Я, як ви гадаєте? Ну, по-перше, анексія Криму вже відбулась, хочемо ми того чи ні. І, мабуть, туристичний сезон в Криму на цей рік точно, а на найближчі часи, ну, мабуть, він це дуже прикро, захлинеться. Але у вінничан є можливість все ж таки відпочити в цьому році, якісний відпочинок мати. Я маю надію. Це не тільки можливість полетіти до Ізраїлю, можливо, до родичів, побачити світоземлю, але це можливість якісно відпочити в санаторіях і курортах, готелях Тель-Авіву. І так само в жителів Ізраїля, на жаль чи на радість, вони значно більш економічно спроможніші купляти наші перельоти, і в них є можливість прилетіти до України. І так само скористатись послугами наших санаторіїв, Хмельник, нашого медичного центру, відвідати тут родичів і відвідати свої святі місця. Вінниця має унікальне географічне розташування, багато подорожуючих з Ізраїлю відвідують саме Бердичів, Меджибіш і Умань. І Вінниця оптимальне місце знаходження відносно їхніх святих місць. В осінній сезон тільки три міста, наскільки я знаю, здійснюють перельоти саме до Тель-Авіву. Да? Це Київ, Одеса і Вінниця. Це відбувається лише на період святкування єврейського Нового року, так. Але загалом є ще Донецьк, Харків і, можливо, буде Львів. Ну і Вінниця в цьому числі. Але ці міста, вони мільйонники, а Вінниця на фоні них все ж таки більш так Вінниця, маленьке місто. Ви знаєте, Вінниця не маленьке місто, а Вінниця достойне місто. Вінниця місто достойне мати свій аеропорт. Вінниця це місто, яке має фонтан. Вінниця це місто, мер якого сьогодні представляє владу в Україні. І скажімо так, Вінниця достойно представлена серед тих міст, які саме так є, ну скажімо так, візитівками України. Так. Питання безпечності перельоту є одним з найсуттєвіших. Який літак буде здійснювати авіаперевезення і чи можете ви гарантувати безпеку? Літак буде здійснювати авіакомпанія Яннеєр, літак Аеробус 320, абсолютно надійний сучасний літак, на якому виконані всі відповідні регламентні роботи, виконані. Літак працює в Україні з вересня минулого року. Він пройшов свою підготовку, технічне забезпечення в Сполучених Штатах. І за час роботи в Україні, ну, абсолютно стабільно, спокійно і безпечно виконує свої польоти. Я знаю, що в планах аеропорту це започаткувати авіарейси і на Польщу, і на Туреччину. От коли це має відбутися? В планах влади, аеропорту і міжнародного товариства. Одним із перших, да, це саме Польща, тому що завдяки існуванню Вінниці консульства, Генерального консульства Польщі, завдяки великому попиту на такі перевезення, я маю надію, що це відбудеться до літа,
що ми зможемо, вдасться домовитись з авіакомпанією, з польськими колегами про відкриття такого рейсу. Ви згадали про сезон відпусток. Я знаю, що в минулому році здійснювалися перельоти до Чорногорії. Чи буде поновлено ці авіарейси? На сьогоднішній день ведеться, продовжується ряд перемов про відкриття, про продовження чартерної програми на Чорногорію. І дуже велику сподівання, надію свою і сотень тисяч, десятків тисяч наших вінничан на відкриття чартерної програми на Анталію до Туреччини на відпочинок. На початку програми я сказала про те, що сьогодні аеропорт готується до першого авіарейсу на Тель-Авів, ведуться ремонтні роботи. От що на даний момент вже зроблено? Дякую за таке питання. На сьогодні при активній участі Вінницької міської ради трамвайно-тролейбусного управління, підтримки дуже багатьох будівельних структур, почалось відбуватись наступний етап реконструкції аеровокзалу. Це в першу чергу зал прильоту, місця для роботи митної служби, прикордонної служби. Готується зал для обслуговування саме прилітаючих пасажирів. Тобто завершується реконструкція центральної частини аеровокзалу, так? Продовжується. Там до завершення ще досить далеко, але я не маю сумнівів в тому, що перебування пасажирів в Вінницькому аеропорту стане значно комфортнішим. Я знаю, що це перший етап, а наступний етап – це буде і ремонт фасаду аеропорту, і безпосередньо знаю, що мають запрацювати там кафе, ресторан. Це вже наступний етап. Да? Від чого залежить його реалізація? Знов-таки від попиту. Якщо вінничани підтвердять готовність користуватися аеропортом, докажуть разом з нами доцільність і необхідність цього, то безперечно будуть наступні етапи, буде збільшення комфортного перебування, збільшення послуг, якості послуг, сервісу. Все це має і ще дуже суттєве питання. Як налагоджено транспортне сполучення з аеропортом і мікрорайонами Вінниці? На сьогоднішній день є маршрут нашої маршрутки з західного автовокзалу через площу Гагаріна, через залізничний вокзал, по вулиці Чехова і до аеропорту. Цей автобус виконує зараз там на протязі дня свої маршрути, і так само він буде обов'язково, буде за 2 години до вильоту він буде прибувати в аеропорт. Незалежно від того, скільки той рейс буде починати чи закінчуватись, все одно пасажири будуть мати можливість автобусами добиратись міським транспортом і добиратись до аеропорту. Отож, 19 березня перший авіарейс на Тель-Авів. Чи всі квитки розкуплені? На жаль, не всі. Залишилось кілька квитків, тому хто ще не знав, хто має бажання, можливість, будь ласка, запрошуємо в аеропорт, запрошуємо до Ізраїлю. Запрошуємо скористатись новими можливостями, які на сьогодні з'явились в нашому місті. Час нашого ефіру добігає кінця. Ваші побажання всім глядачам? В першу чергу, миру, збільшення добробуту, трошки більше заробляти, отримувати задоволення від життя і подорожувати. І все це робити, подорож і задоволення від життя, саме через Вінницький аеропорт. Дякую вам, Ярославе Леонідовичу, за цю розмову. Дякую вам. Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Це була програма «На часі». До нових зустрічей.